Добрий вечір. Ми працюємо в прямому ефірі в студії Аніта Рашевська. Це тема дня. А тема нашого сьогоднішнього ефіру – соціальні виплати при народженні дитини багатодітним сім'ям і яких змін нам чекати. У нас гостя – заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Таміла Сірбульова. Друзі, ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, ставте їх. Таміла Володимирівна буде відповідати. Таміла Володимирівна, доброго вечора. Доброго вечора. Дуже рада вітати вас в нашій студії. І, будь ласка, чи відбулись якісь зміни у наданні допомоги при народженні дитини? Ми чекаємо вашу відповідь. Ну, допомога при народженні дитини ще в липні 2015 року була об'єднана з допомогою по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку. З того часу ні розмір допомоги, ні терміни її надання не змінювався. Тобто 41 280 – це розмір, загальний розмір цієї допомоги. Виплачується вона протягом 3 років по 860 гривень. Вона не залежить від того, перша дитина, друга, третя, тобто від того, яка дитина народилась в сім'ї. Якщо народилась дитина, так, допомога хоч буде перша, хоч третя або десята, все одне. Так, буде один розмір допомоги буде виплачуватись і термін протягом 3 років. Лише протягом 3 років, так? Так, 860 гривень протягом 3 років. А одноразово буде 10 прожиткових мінімумів. Таміла Володимирівна, ми поцікавились деякими цифрами, і ось про що ми дізнались. На сьогоднішній день Україна посідає 172 місце за рівнем народжуваності в світі. Це катастрофічно низький показник. І, будь ласка, щоб покращити, виправити ситуацію, яка допомога передбачена саме багатодітним сім'ям? Ну, по-перше, багатодітні сім'ї мають право на пільгу щодо надання житлово-комунальних послуг, ну і там ще деяких видів допомог. Також діти з багатодітної сім'ї по досягненню 6 років мають право на безкоштовний проїзд. Це пільга надається відповідно до доходу, тобто береться дохід за попередні 6 місяців. І на кожний рік визначається право, має право сім'я на надання пільг або ні. Це 50% знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Також багатодітні сім'ї мають право на отримання допомоги як по малозабезпеченості. Тобто, якщо сім'я вважається малозабезпеченою, то вона може отримувати допомогу як малозабезпечена сім'я. Плюс, коли такий вид допомоги призначається, то кожного місяця багатодітна сім'я отримує на кожну дитину, якщо дитині до 13 років – 250 гривень щомісяця, якщо вона старше 13 років – по 500 гривень щомісяця, на кожну дитину буде виплачуватись. Також, якщо допомога малозабезпечені не призначається сім'ям, в яких є працездатні особи і вони не працюють, то для багатодітних сімей, якщо вони знаходяться в скрутному становищі, звертаються для призначення і є працездатна особа, яка не працює, призначення допомоги може відбуватись відповідно до розгляду на комісії. Тобто в даному випадку теж є якась пільга для цих сімей. Також, якщо в сім'ї є діти-інваліди, то теж будуть отримувати допомогу. В даному випадку в Миколаївській області щомісяця ведеться статистика виплати для багатодітним сім'ям допомоги як малозабезпеченим. То середній розмір допомоги в березні місяці був по багатодітним сім'ям десь близько 5 тисяч. Це тільки допомога по малозабезпеченості. Ось якщо ви ведете особливу статистику, будь ласка, дехто наполягає на тому, що більшість багатодітних сімей в нашій країні знаходяться за межею прожиткового мінімуму. Наскільки це вірно?
Ну, в даному випадку не погоджуюсь, тому що, як я казала раніше, середній розмір допомоги, як мала забезпечена, якщо сім'я за межою прожиткового мінімуму, вона має право на допомогу, як мала забезпечена сім'я. І я ж кажу, що мала розмір допомоги складає, середній розмір допомоги за березень місяць складає майже 5 тисяч. То це вже не межа за межою бідності. В даному випадку... Тобто це популістські такі лозунги, так? Да, держава допомагає малозабезпеченим сім'ям. Також малозабезпечена сім'я має право звернутися, якщо вона не має права на пільгу, то вона може звернутися за призначенням субсидії і отримати субсидію як на тверде паливо, так і на оплату житлово-комунальних послуг. А, будь ласка, Каміла Володимирівна, хто взагалі може претендувати на допомогу від держави стосовно виплат на дітей? На дітей є закон України про державні допомоги сім'ям з дітьми, відповідно до яких надаються такі види допомог, як допомога одиноким матерям, допомога дітям під опікою і піклуванням, допомога дітям-сиротам. Тобто є також такий вид допомоги, як якщо діти не отримують аліменти, то особам, які ухиляються від сплати аліментів, то дитина буде теж отримувати... Тобто її буде підтримувати держава? Так, якщо є підтвердження, що батько або мати, яка за рішенням суду повинна виплачувати якийсь відсоток аліментів від доходів, і вона ухиляється від сплати, то органи соціального захисту населення будуть виплачувати цей вид допомоги. Також в нашій області є діти-сироти, які знаходяться в будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Вони теж отримують два прожиткових мінімуми для, ну, відповідно, віку. І якщо дитина отримує пенсію, стипендію або аліменти, то це буде різниця між двома прожитковими. Тобто кожна дитина не залишається без уваги держави. Вона буде, який статус має дитина, вона буде, має право отримувати якийсь вид допомоги. Поки дехто кидає такі популістські лозунги, ви просто працюєте, підраховуєте і допомагаєте. А взагалі, все ж таки, Таміла Володимирівна, будь ласка, яких змін нам чекати саме ось у цьому виді допомоги дітям, багатодітним сім'ям, або все залишається поки ще незмінним? Ну, кожного року приймається закон України про державний бюджет на відповідний рік, відповідно до якого кожного року ці види допомог збільшуються. Отже, ми будемо перераховувати всі види допомог автоматично вже з липня місяця, відповідно до державного бюджету. Каміла Володимирівна, у нас є звернення від глядачів. Алло, алло, доброго вечора. Добрий вечір, з праздником. Алло, ми слухаємо вас уважно. У меня вопрос к вашей гости. Щось зі зв'язком, я хочу спросити. Моя внучка є прямий ходит... ефір, можливо, ми пізніше почуємо запитання наших глядачів. Тобто ми вже з'ясували, що зміни, якщо вони і невеличкі, але вони йдуть на підвищення. Так, кожного року так. Щось підвищується. Так, коли державний бюджет приймається, то відповідно до державного бюджету всі види державних допомог вони перераховуються. Тобто збільшуються прожиткові мінімуми, збільшуються державні допомоги. Таміла Володимирівна, а останнім часом які зміни відбулись щодо надання державних допомог взагалі? З метою соціального захисту громадян, які мають право на пенсію, але не мають страхового стажу, з січня місяця прийнято постанову, яким затверджено порядок надання тимчасової державної допомоги для осіб, які набули право на пенсію, але не мають права на її виплату. Для цього особі необхідно мати не менше 15 років страхового стажу, і вона звертається до органів пенсійного фонду, які обраховують страховий стаж. І відповідно до обрахованого страхового стажу
надається довідка. З цією довідкою людина звертається до органів соціального захисту населення для призначення цього виду допомоги. Тобто держава допомагає особі, яка не набула права на пенсійну виплату, тимчасово до набуття права отримувати державну допомогу. Ця тимчасова допомога, вона виплачується також, як і інші види допомог, тобто вона надається в грошовій формі щомісяця на той період, поки особа не набуде права на пенсію. Але людині необхідно предоставити документи. Так, відповідний пакет документів, він теж затверджений відповідно до порядку. Це заява, декларація про доходи за попередні 6 місяців. Також це код, ідентифікаційний код, довідка, де людина проживає, і людина буде отримувати тимчасову допомогу. У нас знову є звернення. Попробуємо. Алло? Доброго вечора. Добрий вечір вас. З праздником вас, великим днем. У мене вопрос до вашої гості. Значить, у мене внучка беременна третім дитиночком. Скільки вона повинна отримати декретне пособие? Если мы говорим, она работающая? Нет, она сейчас не работает. Не работает. То есть ей выдается этот лікарняний лист, вона звертається до органів соціального захисту населення, і їй призначається допомога по вагітності та родам. А вже після цієї допомоги їй буде призначена допомога при народженні дитини. Яка сума? Ви можете озвучити? Тому що все держить в секреті і ніхто нічого не говорить. Скільки вона повинна отримати на пособие ребенка, первая помощь государственная, значит, какая? Значит, у нее в больничном листе будет написано количество дней, сколько до и после родовой. Есть еще роды, которые, скажем так, с осложнением. Поэтому количество дней прописано именно в этом больничном листе. Ну, вы меня извините, пожалуйста, при чем тут родовая, не родовая? Хорошо, это вы спрашиваете о пособии при рождении ребенка. Нет, что она должна получить, какое пособие при рождении третьего ребенка? 41-280, независимо от того, первый это или третий ребенок, 41-280. Это общий размер на 3 года. Це такий сукупний розмір. Так, це обща сума. Угу. Спасибі, що ви з нами. Глядачі, наш контактний телефон, я нагадую, 47-70-472. Телефонуйте, ми чекаємо на ваші звернення. Таміла Володимирівна, якщо ми вже говоримо про державні допомоги, і, я думаю, цілком доречно торкнутися і питання субсидій. Будь ласка, багатьох наших громадян хвилює питання зменшення розміру субсидій з січня місяця поточного року. З чим це пов'язано? Всі субсидії розраховуються, виходячи з соціальних нормативів. Соціальні нормативи, вони затверджені постановою 409, тобто вносяться зміни до цих соціальних нормативів. І з січня місяця зменшено соціальний норматив на електроопалення, на електропостачання. Десь в середньому на 20 кВт зменшено цей норматив, і тому з січня місяця всі призначені субсидії були перераховані автоматично. До органів соціального захисту населення теж надходять звернення, чому розмір субсидії з січня місяця зменшений. Зменшений розмір, ще раз кажу, тому що зменшено соціальний норматив на надання електропостачання. Саме питання електропостачання, так, зменшено? Так. А інші види? Інші види залишились на рівні, як до 1 січня. Один вид – це електропостачання, який був зменшений. У нас знову зв'язок. Алло? Алло, доброго вечора. Здравствуйте. Доброго вечора. Я би хотіла вопрос задати. Таміле Володимирівне. Будь ласка. Скажіть, пожалуйста, вот в прошлом году мне назначили субсидию там на твердое топливо там в размере 1000 гривен. В этом году ее отменили. И сказали это тем, что какая-то комиссия решила, что мне это не надо. Я бы хотела знать, что это за комиссия и
как она может решить, на основании чего она может решить и не дать несчастную 1000 гривен на твердое топливо. Все, спасибо. Ну, в данном случае каждый год нужно обращаться в управление соцзащиты и подавать заявление, если это касается угля или или твердопалива, скраплений газ. Щороку потрібно звертатись до органів соціального захисту населення з тим, щоб призначили або не призначили субсидію на цей вид допомоги. Комісійно розглядаються питання, якщо людина не має права на загальних підставах, розглядається на комісії. Питання, якщо ви можете відповісти, ви на комісії призначали до цього і чому? Чому ви звертались на комісію? Нас вже не чує наша глядачка. Ну, тому, якщо призначалась по комісії, то розглядається і на наступний період комісійно, тому що людина просить, щоб допомогу призначили, і якщо вона не має на загальних підставах, вона призначається. Є можливість, що на сьогоднішній день розглянули по комісії, щоб припинити виплату субсидії. Ну, я не розумію, чому. Може, там були не всі показані доходи за попередній рік. Але зараз ми не можемо цього з'ясувати, адже роз'єднаний зв'язок. Але у нас є інший зв'язок. Алло, доброго вечора. Здравствуйте. Доброго вечора. Смотрите, у меня к вам такой вопрос. У меня ребенку 15 лет, старшему и 6 младшему. Мы малозабезпеченная семья, и на старшего ребенка я мать-одиночка. Скажите, пожалуйста, на старшего ребенка, как вот мы малозабеспеченная семья, может ли он поступить, допустим, где-то учиться, вот если получать какое-то высшее образование, с частичной оплатой, допустим, или как, куда обращаться, чтобы, ну, может, какие-то там какая-то помощь есть, я не знаю, как правильно это... Ну, по поступлению это вообще-то обращаться нужно в органы освіти. Там свои как бы требования, там свои есть порядки приема в высшие навчальні заклады. Тому я думаю, що з питання вступу до навчального закладу це потрібно звертатись до органів освіти. А якщо ви отримуєте допомогу як малозабезпечена сім'я, ви можете взяти довідку в управлінні соціального захисту населення і звернутися до органів освіти для того, щоб була надана якась, ну, пільга для зарахуванні чи здані іспитів. А якщо дитина поступає до навчального закладу, наприклад, вищого, їй продовжують надавати державну допомогу, якщо вона її отримала? Так, допомога надається, але призначається вона на 6 місяців. Кожні 6 місяців необхідно надавати довідку, заповнювати декларацію про доходи за попередні 6 місяців. І якщо дитина отримує стипендію, то її теж необхідно вказати. Якщо дитина її не отримує, то пишеться, що вона навчається без отримання стипендії. Без отримання стипендії. У нас знову зв'язок. Алло. Набраний вами номер. Прямий ефір є прямий ефір. Таміла Володимирівна, багато питань хвилює наших глядачів. І ось якщо повернутися до питання субсидії, то це дуже таке боляче питання для багатьох. Чому? Тому що, ну, дуже високий рівень сплачування за житлово-комунальні послуги. І ось, будь ласка, як в цьому році за квітень місяць буде розраховано субсидію для громадян, які використовують природний газ для опалення? Ну, в цьому році субсидія в квітні місяці буде розрахована по 15 квітня. Тобто для тих, хто у кого газове опалення, то субсидія буде розрахована по 15 квітня в цьому році. А в тому, що висока оплата, я вам хочу сказати, що в минулому році, ви знаєте, була монетизація невикористаних сум субсидій,
то по нашій області майже 25 тисяч громадян отримали повернення сум субсидій, які вони, скажімо так, не використали. Можливо, і оплата не досить висока, але дуже низькі доходи наших громадян. У нас знову дзвінок. Алло? Алло? Здравствуйте. Може, я пропустила насчет пенсії? Я хотіла б узнати, от я працюю, у мене стаж 46 років. И на пенсии. Значит, я ходила, перерасчет делала за 2 года, там добавили всего 25 гривен. Но дело в том, что есть сотрудники, которые также получали пенсию, как и я, они уже получают больше, допустим, 1600. Мне также осталось 1375. Это будет перерасчет или нет? Шановна наша глядачка, ми сьогодні говоримо про соціальні допомоги, а не про пенсії. Тому вибачте, сьогодні соціальні допомоги. Я можу сказати. Можете? Да. Будь ласка. В даному випадку, якщо ви зробили перерахунок, ви повинні звернутися до пенсійного фонду в плані того, щоб зрозуміти, з яких складових складається призначений розмір пенсії. Тому що пенсія складається, ви отримуєте взагалі загальний розмір пенсії, а вона складається з основного розміру пенсії і деяких надбавок, на які ви маєте право, і також за понаднормовий стаж. Тому, якщо основний розмір пенсії у вас був менше прожиткового мінімуму, то була доплата до прожиткового мінімуму. Ви звернулись за перерахунком пенсії відповідно до додаткового стажу ще 2 роки, і основний розмір пенсії збільшився, а сама доплата зменшилась. Можливо, залишився розмір на рівні того, що було. І пенсія призначається не тільки відповідно до стажу, набутого стажу, вона призначається ще і відповідно до заробітної плати. Тому заробітна плата, можливо, низька була. Ну, вона була не низька, вона була нижча, ніж ті люди, яким підвищилась пенсія. Тому в даному випадку казати, що так же працювали і пенсія у мене менша, ніж у тих. Тому пенсія призначається кожному індивідуально. Ну, звичайно, щодо питання пенсії, тут теж багато різних питань, але повертаємось до соціальних допомог і соціальних, і якщо ми говоримо сьогодні про зміни. Будь ласка, Таміла Володимирівна, чи відбулись зміни в частині обрахунку сукупного доходу родини для призначення субсидії? Так, з минулого року, якщо раніше ми брали дохід сім'ї за попередні 4 квартали, то тепер цей дохід ми беремо за 2 квартали. Тобто, якщо субсидію ми призначаємо на опалювальний період з жовтня місяця, ми будемо брати дохід за попередні 2 квартали. Перший, другий. Я перепрошую, давайте відповімо і потім продовжимо, так, Таміла Володимирівна? Будь ласка, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Будьте любезні, скажіть мені, будь ласка, у мене назначена субсидія, у мене стаж 47 років, я ще продовжую працювати. Я не хочу сказать о размере пенсии, дело не в этом. Будьте любезны, у меня вот эта вот бумажка есть, ну вы знаете, простыня, как мы говорим. До марта месяца, якобы, значит, я субсидию получаю до марта месяца. А что дальше? Мне платить 100%, потому что отключили уже отопление? Или платить, продолжать по субсидии, потому что, простите, я два слова, в прошлом году я платила, вот у меня тоже было определенное до какого-то месяца, и я потом продолжала платить. И у меня были страшные переплаты по свету, это естественно, и так далее, и так далее. Что делать? Идти в апреле опять узнавать, как платить эту субсидию сейчас? Будьте любезны, ответьте мне, пожалуйста. У вас индивидуальное отопление? Нет, у меня централизованная, да? Значит, в апреле месяце будет пересчитана, как я и говорила, субсидия, это по 15 число. Просто апрель – это не полный месяц, точно так же, как и октябрь. Поэтому само уведомление выдано по 31 марта назначена субсидия, так как это полные месяца. А уже апрель – это не полный месяц, субсидия будет призначена
автоматически, то есть пересчитана уже на неотопительный период. То есть будет отдельное уведомление по апрелю месяцу, сколько платить за полмесяца отапливаемого, полнеотапливаемого. И с мая месяца уже будут запрошены доходы, и доходы за третий-четвертый квартал 2017 года, и будет назначена субсидия уже на неотопительный сезон. Ну, це в автоматичному режимі? В автоматичному режимі, так. Угу. Якщо субсидія була вже призначена, то вже звертатись не потрібно. Не потрібно. Тільки потрібно на тверде паливо звернутись кожного року. На тверде року. Паливо звертатись. Так. У нас знову дзвінок. Алло. Алло, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Я хочу спросить, вот какой вопрос. Мы получали с мужем субсидию, мы два пенсионера, я работающая пенсионерка. И вдруг мы узнаем в феврале, что по какой-то ошибке компьютера нам неправильно выплачивали субсидию. Это не по нашей же вине, мы же выплатили ее. И сразу предприятие, газконтора, свет, вода присылает нам долги. Мы эти долги выплачиваем, но это правильно или нет? Ну, в данном случае я бы хотела понимать, что это за ошибка компьютера, потому что если это сбой в программном обеспечении, сопровождении, то, конечно, это не ваша вина. Если вам выдано уведомление, и вы платите по этому уведомлению, это, конечно же, не ваша вина, и вот в данном случае это можно рассматривать по комиссии, данный вопрос. Но если, допустим, есть какие-то уточнения по доходам, по которым назначена субсидия, то здесь другая ситуация. Если не наданы, не задекларированы все доходы, и они потом при сверке с ДФС выходит, что есть еще там дополнительный доход, который не задекларирован, в таком случае просто я рекомендую узнать конкретную причину, почему была неправильно изначально назначена субсидия. Тобто глядачки треба звернутись до відділу субсидій, так? До відділу субсидій, щоб їй пояснили, відповідно до її особової справи, щоб їй пояснили, чому така ситуація. Таміла Володимировна, у нас залишається 3 хвилини, але я думаю, ми встигнемо про сукупний дохід. Про сукупний дохід, це вже ми казали, коли люди зверталися за дзвінками. Щоб ми завершили цю тему. Да. Тому сукупний дохід, на сьогоднішній день було запитання, як буде перераховано з квітня місяця. Тобто на неопалювальний період тепер ми будемо перераховувати всі субсидії на житлово-комунальні послуги. І будемо брати дохід за 3-4 квартали 2017 року. А коли вже ми в цьому році будемо призначати субсидію на опалювальний період, це в жовтні місяці, ми будемо брати дохід за перший-другий квартали цього року. Раніше ми дохід брали за 4 квартали. І які ще зміни у наданні допомог, будь ласка? З цього року також збільшено допомогу на адресну допомогу внутрішньопереміщеним особам на оплату житлово-комунальних послуг та проживання. Тобто непрацездатним особам збільшено цей розмір допомоги до 1000 гривень. Тобто сім'я, в якій є непрацездатні особи, якщо вона раніше отримувала на кожного 884 гривні, то на сьогоднішній день це буде 1000 гривень. Тобто позитивні зміни, так, зміни є. Є в даному випадку. Так. І триває робота, щоб все ж таки ці зміни і вид допомог державних, він збільшувався, так? Збільшився, так. Угу. Ну що ж, спасибі вам, Таміла Володимирівна. Друзі, сьогодні у нас в студії, в гості нашої студії, заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Таміла Сірбульова. Вона розповідала про державні допомоги і дитини, і про субсидії, і так далі. Наш ефір завершено. На все добре.